сьогодні? К вам із кастингу в кастинг говорят, не надо петь, а вы все равно поете. Передача, я ж просто йду до популярності. Позорище. Хто вони такі, щоб судити? Для того, щоб співати, треба вчитися. Нащо там напрягатися, якщо я і так цікава публіці? Говорить Україна. Сьогодні о 19:45 на каналі Україна.